Доброго вечора. В прямому ефірі телекомпанія «Медіа Дім». Ми продовжуємо цикл прямих ефірів, під час якого, шановні славутичани, ви можете поспілкуватися відкрито з представниками нашої місцевої славутицької влади. Я хочу представити гостю сьогоднішню нашу Наталю Олександрівну Шаповал. Вона начальник управління соціального захисту населення. І саме зараз, шановні славутичани, ви можете поставити всі запитання Наталі Олександрівні, які стосуються саме ось цих от питань соціального захисту. Телефон нашої студії 236-21. Поки ви готуєтеся, я думаю, Наталя Олександрівна має деяку інформацію, яка вам також буде цікавою. Тому надамо їй слово. І так, Наталя Олександрівна Шаповал. Добрий вечір, шановні славутичани. Хотілося б, по-перше, нагадати, що управління соціального захисту населення знаходиться в приміщенні виконкому на першому поверсі. Щоденно ведеться прийом, крім суботи і неділі, в єдиній приймальні 110 кабінет з 8.30 до 18.00, без обідньої перерви в середу до 19.00, п'ятницю до 16.00. Довідки за телефоном можна отримати 30112. Основні завдання управління соціального захисту – це надання державних допомог та компенсацій, таких як державна допомога сім'ям з дітьми, допомога малозабезпеченим особам, допомога особам з інвалідністю, дітям з інвалідністю, особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю та інші. Також це надання субсидій, надання пільг, а саме ведення державного реєстру пільговиків та відшкодування підприємств, які надають послуги з урахуванням пільг, витрат відповідних. Також це всі компенсаційні виплати та доплати відповідно до закону України про статус та соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, забезпечення осіб з інвалідністю засобами реабілітації, надання путівок на санаторно-курортне лікування. Також такий значний спектр різних державних виплат та компенсацій. Також здійснюється супроводження і розробка програми «Турбота», «Донори Славутича» та програма фінансування пільг для деяких категорій громадян. І, можливо, будуть цікаві такі цифри, так як на даний час на обліку в управлінні саме з електронних персональних облікових карток пільговиків є 12141, тобто саме стільки жителів міста мають право користуватися пільгами. Відшкодовано витрат за надані послуги з урахування пільг протягом 2017 року на суму 16 455 тисяч. Станом на 1 січня 2018 року на обліку в управлінні перебуває 1330 одержувачів державних допомог. Загальна сума виплачених допомог у 2017 році 22 121 тисяча. Перебуває на обліку 3324 сім'ї, які отримують житлово-комунальну субсидію. Загальна сума нарахованих субсидій у 2017 році склала 24 008 тисяч. Також в управлінні перебуває на обліку 4233 одержувачі допомог та компенсацій згідно Чорнобильського закону. Сума виплачених допомог та компенсацій складає 154 917 тисяч, але значна частина – це виплата доплат за роботу в зоні відчуження та додаткових чорнобильських відпусток. Сума зазначена 140 598 тисяч. Також у 2017 році значно збільшився обсяг фінансування програми «Турбота». Так як у 2016 році це видатки були 523 тисячі, то у минулому році це 1 546 000. На цей рік було передбачено бюджетом 600 тисяч, але ці всі кошти майже використані, тому депутатами міської ради, міським головою було прийнято рішення про збільшення
коштів саме на цю програму, за рахунок якої надається підтримка громадянам, які ну, в першу чергу потребують лікування, тому що зараз дуже значні витрати йдуть на лікування. Програма «Донори Славутича», за рахунок цієї програми здійснюється підтримка почесних донорів Славутича, тобто їм там надається незначна знижка на оплату житлово-комунальних послуг, а також це йде донори, які здають кров, то їм йде виплата компенсації на харчування. Може, пройшло вже багато часу, як було запроводжено, може, ще хтось якби здає і не знає, то можна звернутися з відповідною заявою до управління, де зазначити рахунок, на який перераховується буде ця сума. На жаль, цей рахунок можна відкрити тільки в Ощадбанку, тому що інші банки по місцевій програмі не працюють на даний час поки що. А також на підставі... я вас трошечки переб'ю. Тобто ті люди, яких які ми називаємо здають донорами, вони мають таку можливість отримати також ще деякі пільги, так? Якщо це почесні, то вони на житлово-комунальні послуги, а якщо просто за здачу крові, то там йде 30 гривень за одну здачу. Можна, якби це не так складно подати заяву. А перерахування здійснюється нам медсанчастина, щомісяця подає списки осіб, які здають кров. Програма фінансування пільг була прийнята в зв'язку з тим, що із 2017 року було внесено зміни до бюджетного кодексу, і такі видатки на фінансування пільг як послуги зв'язку, проїзд, а також компенсація особам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи першої і другої категорії на проїзд, вона віднесена до видатків міського бюджету. Тому була і розроблена зазначена програма. Видатки за цією програмою склали 487 тисяч у 2017 році. Ну, от взагалі, якщо говорити про ваших клієнтів, то їх понад 12 тисяч, так? Тобто це всі наші пільгові категорії, ну, як... так? Ну, ті, що є вашими клієнтами. І є ж не тільки пільгові, якщо скласти всіх людей, які, ну, це, ну, майже все місто. Майже все місто. Так. Тому... так. Скажіть, будь ласка, от, напевно, є такі якісь питання чи роз'яснення якихось законів, можливо, так? От, з якими люди звертаються до вас найчастіше? Тобто, ті питання, ті проблеми, ті якісь незрозумілості, що хотілося б от розказати всім, всьому загалу, щоб люди знали і зайвий раз там не турбувалися і не приходили до вас на прийом? Ну, можливо, мені б хотілося, якби на загал, таке питання, як забезпечення санаторно-курортними путівками. На даний час, раніше це, якщо це стосується осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, то, на жаль, на даний час залишилось тільки особи першої категорії. Але також забезпечуємо учасників антитерористичної операції путівками ветеранів війни і мають можливість особи, яким встановлена інвалідність від загального захворювання. Мабуть, не всі знають, для цього, щоб стати, по-перше, треба стати на облік, тому що кошти виділяються в залежності від кількості поданих осіб. Якби для того, щоб отримати путівки в 2018 році, треба стати на облік в 2017 році, тому що заявки подаються управлінням до 1 листопада, до 15 жовтня та до 1 листопада на департамент, відповідно, вони йдуть на міністерство, потім здійснюється розподіл коштів. Тобто, якщо чим більше людей, тим більше, ну, є шанс отримати. Так, наприклад, в минулому році із учасників АТО перебувало на обліку тільки 8 осіб. Забезпечено, виділено було коштів на, було забезпечено 4 особи. В цьому році ситуація трохи покращилась, на даний час вже перебуває 16 осіб, але так як у нас всього учасників АТО 158 осіб, то це незначна цифра. Тобто, ну, напевно, може, люди не знають, що можна стати до вас, прийти стати до вас. В минулому році ми всім розсилали листи, ну, і числа учасників АТО. І хоч, якби це... А скажіть, будь ласка, щоб стати на облік, для цього що потрібно подати? По-перше, це отримати довідку медсанчастині, яка є підставою для видачі путівки, форми 070О. Тобто це про те, що людина потребує забезпечення санаторно-курортним лікуванням.
Це основний документ, а також подаються копія паспорта, копія коду ідентифікаційного, копія посвідчення на пільгу. Так. Подається заява, тому що хто якби ще не встиг і, мабуть, хоче стати на чергу, то не відкладає в далекий ящик. Довідка про 0,70, вона дійсна один рік. І крім того, у минулому році було на обліку 86 осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, 71 особа була забезпечена путівкою. Коли особа відмовляється, то ми пропонуємо по черзі. Було так, що черга як посувалася, і люди, які стали на облік навіть в 17-му році, то вони змогли оздоровити за рахунок того, що з різних обставин люди, які були в черзі перед ними, відмовились. Також, що нове, то це було багато вже років не було. То запроваджено для осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, це компенсацію за невикористану путівку. Сума там незначна, вона складає всього 35% від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. На даний час це всього 481 гривня, але щоб отримати ці кошти, потрібно було в минулому році також подати аналогічні документи, як і на путівку. Потім і була можливість вибрати, якщо не скористалась путівкою, була б виплачена компенсація. То також, якби до уваги осіб, у яких є перша категорія, то, будь ласка, отримайте довідку, і щоб уже в минулому році отримати цю компенсацію, необхідно подбати про це зараз. Я хочу звернутися до наших славутичан. Зараз ми працюємо в прямому ефірі. Наш телефон 2-36-21. Зараз у нас в студії знаходиться Наталія Олександрівна Шаповал, начальник управління соціального захисту населення. І якщо у вас є до неї якісь запитання, будь ласка, телефонуйте, ставте ці запитання, ну і зразу отримайте відповідь на них. Заздалегідь нам телефонували славутичани і поставили декілька вам запитань. Чи готові ви дати відповідь на них? Звичайно. Так. Ну, тоді я зачитаю одне перше запитання. Хто має право на забезпечення путівками на санаторно-курортне лікування? Тобто, ви називали ці категорії, так? Тобто, я думаю, повторюватись не будемо. Мабуть, ще що це якби хотіла наголосити, якщо особа з інвалідності загального захворювання, то вони також можуть стати на чергу. Але там незначний відсоток. Ну, і ще в чому якби я продовжу, мабуть, тому що видатки по чорнобильцям затверджені на рівні минулого року. І, на жаль, поки що на даний час черга збільшилась у нас до 120 осіб, але поки що можемо ми розпочати роботу по забезпеченню тільки 54 особам. Обіцяють збільшення, якщо буде збільшення суми, тому що ми ж не можемо укладати договори без наявних коштів, їх нас не приймуть на реєстрацію, то буде продовжена робота. І, на жаль, ще на даний час по учасникам АТО і по особам загального захворювання відсутній кошторис. Тобто він не надійшов із відповідних організацій міста Києва. Ну, Наталія Олександрівна, і ще ось таке запитання. Чи призначається допомога на дітей померлого годувальника, який на день смерті не мав страхового стажу, необхідного для призначення пенсії? Це, якби, скажімо так, деякому роді новинка. З чим вона була раніше, якщо була виплачувалася допомога як одинокій матері, вдовам, дівцям. Якщо помер батько чи мати, і в їх відсутні, зараз дуже багато таких ситуацій, коли люди працюють, якби це вони про себе не думають про майбутнє, скажімо так, і вони соціально не захищені. І коли приходить час, то і втрачають право на пенсію, а також і якщо така ситуація трапляється, то і право на допомогу не мають діти. Раніше вони отримували допомогу одиноким матерям, але у 2015 році було внесено зміни, і ця допомога почала надаватися тільки з урахуванням доходів. Тому у 2017 році були внесені зміни відповідні у закон про державну допомогу особам, які не мають права на пенсію, і були включені категорія осіб, це нова категорія, це діти померлого годувальника, які не мають стажу, який необхідний був би їм для призначення пенсії. В даному випадку, може, в когось є така ситуація, то матері
неповнолітніх дітей мають право звернутися до управління, надати відповідні документи, тобто це паспорт, код, код дитини, свідоцтво про народження дитини, свідоцтво про смерть. Також довідку про те, що вони не мають права на пенсію, буде призначена допомога. Ця допомога, вона надається незалежно від сукупного доходу сім'ї. В розмірі, якщо це одна дитина, то прожитковий мінімум для непрацездатних осіб. Якщо це дві дитини, то це 120% прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Якщо три і більше, 150%. Ця допомога буде виплачуватись до 18 років, до досягнення дитини 18-річного віку. А в разі, якщо вона продовжить навчання на денному відділенні вищих навчальних закладах, то буде виплачуватись до 20 років. То, мабуть, кому цікава така інформація, за більш детальною можна звернутися за номером телефону 30112. Так, або прийти до вас на прийом, так, і отримати прийом. Персональну таку консультацію. Наталя Олександрівна, дякуємо вам, що ви прийшли сьогодні до нас, що ви розказали нам дуже багато корисної, цікавої інформації. Я хочу сказати словодичанам, що сьогодні ми працюємо у прямому ефірі. І всі ваші запитання, які ви можете поставити нашим гостям, будуть почуті прямо зараз, і відповідь на них ви отримаєте одразу. Я хочу подякувати Наталі Олександрівні Шаповал, начальнику управління соціального захисту населення, яка зараз була в нашій студії і розповіла багато цікавої інформації. Напевно, я думаю, люди, які почули ось це все, вони до вас звернуться або в телефонному режимі, або ж на прийом. А я хочу сказати, що зараз у нас буде рекламно-інформаційний блок, після якого в нашій студії з'явиться іще одна гостя. Надія Михайлівна Баглай, начальник управління Пенсійного фонду України. Слава Вутичі!